Це історична земля українського народу, яка належить Київській громаді. В 1999 році Київська рада віддала у користування цю землю музею України для того, щоб висвітлювати історію України. Та вже в 2004 році тодішній очільник музею дозволяє поставити поруч з фундаментом Десятинної церкви тимчасову копличку Московського патріархату. Перепрошую, вони просять називати себе російським патріархатом. І вже незабаром з тимчасової капличка перетворюється на повноцінну споруду. В нашому монастирі проводиться кожен день служба. Знесення споруди російської церкви активісти вимагали ще з 2017 року. Писали петиції на сайті. Також в 2018-му сюди приходять націоналісти, які підпалювали саму будівлю, зносили плакати, інформацію про церкву, вимагаючи влади звернути увагу на те, що на історичній землі незаконно розташовується будівля. У 2018 році представники музею історії України подають позов до суду, аби споруду з їх території прибрали, адже на це ніхто не давав право, і це нецільове використання землі. З 2018-го тягнеться судова тяганина, яка сьогодні нарешті отримала рішення. Господарський суд Києва прийняв рішення знести споруду. Позов музею задоволено. Розміщення цієї споруди на земельній ділянці музею суперечить її цільовому використанню. Це порушує вимоги пункту А частини 1 статті 91 Земельного кодексу. Міністр називає цю споруду мавхрам. Самі віряни називають її Десятинним чоловічим монастирем, певно прив'язуючи назву до Десятинної церкви, фундамент якої тут розташовується. Віряни не збираються відмовлятися від свого храму і зносити його. Кажуть, будуть подавати апеляцію. Звісно, буде апеляція. Звісно. Далі касація, Європейський суд. Ну, я до вас от безпосередньо, як до журналіста, хочу сказати, релігійна громадська організація є неприбутковою, тобто зареєстрована. Винесено сплатити кошти за судовий збір, за свій рахунок виділити кошти для знесення. Тобто у нас держава нічого не пропонує побудувати, а знести нас завжди всі справно мають. З чого має бути реалізуватися дане рішення суду? Як його можна виконати, якщо фактично є неприбутковим? Якщо справа у тому, що у церкви немає коштів на знесення споруди, думаю, активісти, які вимагали цього знесення багато років, готові скинутися. Якщо справа у тому, що не можна зносити храми, так навіть храми мають будуватися по закону і не можуть будуватися на чужій території. Адже ця територія – це власність киян, і за законами її не мають права забудовувати. На державного реєстратора, який оформив право власності у Буремні 2013-ті, вже заведено кримінальне провадження. Ця земля – це буферна зона пам'яток ЮНЕСКО. І тут не може бути церкви ані українського патріархату, ані, звісно, російського. Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал «Київ».